У прифронтовому щасті працює школа шиття. Її місцева жителька Тетяна Євдокімова відкрила за грантові гроші від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Там крою та шиттю навчає 15 містян. Подробиці в сюжеті. Тетяна за освітою модельєр-конструктор. Має в прифронтовому щасті власне ательє з пошиття святкових суконь. Коли замовлень стало багато, жінка вирішила відкрити школу шиття. Чому школа шиття? Щоб навчити собі спеціалістів. Нужні спеціалісти, які будуть допомагати. Тобто одної ательє осуществити – це просто нереально. Школу Тетяна відкрила за грантові гроші від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Написала бізнес-план та повністю укомплектувала навчальний клас. Зараз шиттю навчає 15 людей різних за віком. Серед жінок навички шиття безкоштовно опановує один хлопець. От уже третє ізделля своє шию. Перше ізделля я шив водолазку на себе, друге юбку на маму і от юбку шию. Всі хочуть ходити, але групи вже переповнені. І дівчатки, і хлопці зі двора. За умовами гранту Тетяна мала працевлаштувати до себе безробітнього. У помічники взяла пані Любов. Я там спочатку несложне виконувала операцію, вже елементарне, допустимо, плаття, да, я пошью, може би. Анна Лісничук, Олександра Агеєва, події.